Скандальна реконструкція. Вулицю Яворницького та площу Шевченка у Дніпрі продовжують оновлювати. Минулого тижня там видалили більшість зелених насаджень. За планом, це 95 дерев і 50 кущів. Близько 70 дерев здорові, свідчить акт обстеження, що потрапив у мережу. Натомість у міськраді стверджують, мають свій акт. І за ним здорових дерев у тій місцевості лише 20, а 75 – аварійні. Хай там як, але спиляли комунальники не 75 стовбурів, а всі 90. Кажуть, такий проєкт реконструкції пройшов державну експертизу і його погодила обласна екоінспекція. Екоактивісти заперечують, міськрада ігнорує і проєктні конкурси, і громадські слухання, що мали передувати роботам. І з цим позвалися до суду. Але міські чиновники на позов не зважають. Реконструкція триває. Замість 90 видалених дерев на цьому місці з'явиться 65 20-річних дубів та майже 6,5 тисяч кущів вічнозелених насаджень. І реально ця вулиця стане більш зеленою, ніж вона була до цього.